Визначати думку громади можна різними засобами. Один із них – це вуличні опитування. Саме в такий спосіб вирішили поспілкуватися із смілянами представники громадської організації «Гордість нації». Наш проєкт називається «Індикатор щастя». Наразі ми проводимо опитування щодо сфери охорони здоров'я нашого міста. Основна мета – визначити загальні проблеми, але не просто їх визначити в контексті «погано» чи «добре». Нам реально треба зрозуміти відсоток людей, наприклад, котрі звертаються за медичною допомогою, якість медичної допомоги. І цим самим допомогти визначити ці проблеми у динаміці, а потім надати їх охороні здоров'я нашого міста. Тому що такі опитування проводяться усюди, у всіх європейських країнах наразі, і дуже довго. Це і ми проводимо зараз перші в нашому місті подібні опитування. І хочемо надалі робити цей проєкт більш ширшим, тобто проводити про безпеку опитування, настрої громадян і зробити певну динаміку. Тобто динаміка буде показувати певні настрої і визначення якості проживання, певних проблем, котрі необхідно звернути увагу і вирішувати. Наразі ми провели, закінчуємо проводити опитування, що стосується сфер охорони здоров'я. А надалі у нас у планах провести щодо безпеки і щодо настроїв громадян. Анкети складаються із більш 15 запитань, і одне інтерв'ю займає від 5 до 7 хвилин. Це досить певний час, але людина може конкретно відповісти, що вона думає наразі, в реальному часі. І ця інформація, я більш ніж впевнений, що допоможе нашому місту для розвитку певних напрямків. Загалом під час анкетування волонтери опитали близько тисячі смілян. Здебільшого спілкувались із респондентами біля лікувальних та поліклінічних закладів, що працюють у Смілі. Також відповідали на питання анкети мешканці і в місцях скупчення людей у різних мікрорайонах. Сміляни взагалі непогано йдуть на контакт. Деякі навіть із задоволенням розповідають про проблеми, з якими стикаються у міських лікарнях. Взагалі ми проводимо це опитування не тільки для владних структур, а також і для самих смілян. У такий непростий час всі ми маємо знати, що відбувається. Маємо бути в курсі актуальних подій. Ми передамо цю інформацію, звичайно, всі люди були почутими. І намагатимемося робити все важливе, щоб змінити все, що відбувається, і виправити ті помилки, які зараз є у медичній галузі. Підходимо до людей різного віку, але, зокрема, от люди-пенсіонери йдуть дуже добре на контакт. І з задоволенням розповідають, що, наприклад, немає коштів на лікування. Вони були б задоволені, якщо держава більше про них дбала. Якби фінансування держави було на більш вищому рівні. Основна мета представників громадської організації – це допомогти керівництву міста та мешканцям комунікувати. Свої опитування хочуть вивести в подальшому на більш серйозний рівень. Цей проєкт є аналітичним, і ми хотіли би залучити інвестиції від певних донорів, таких, наприклад, грантових надавачів, як Bayer компанія, великий фармаконцерн. Вони проводять по всій Європі, по всьому світу певні дослідження. І ми хотіли би залучити інвестиції, проводити ці опитування і отримувати актуальні дані тут і зараз у нашому місті, тому що це необхідно і це допоможе реально визначити проблеми, виміряти цю проблему, зрозуміти аудиторію цієї проблеми і зробити реально ефективну стратегію. Тому як інтернет-опитування само по собі, воно не охоплює таку аудиторію і там немає такого поняття як інтерв'ю. Тому що інтерв'ю – це більш ефективний метод опитування. В планах членів громадської організації – опитати смілян щодо різних тем життєдіяльності міста. Просять людей бути більш активними, щоб думка кожного була почута.